Одна з галовних подій у Года культури на Могилевщині. Сьогодні стартує 11-й міжнародний молодіжний форум «Мартконтакт». 9 країн-удільниць, 2 десятки спектаклів, квітки практично розкуплені. Відкриє театральний тиждень екзистенціальна драма на дні Могилевського обласного театру «Лялек». А затим Санкт-Петербургський театр покаже комедію «Грьози любви» і «Женитьба Бальзамінова» уже на сцені Могилевського обласного драматичного театру. Афіша «Мартконтакта» цікава і різностайна, новий погляд на класику, моноспектаклі, пластична ідея. І на гэты раз форум не абмяжовується тільки сценой. Петербургський театр «Дікапуа» покаже спектакль «Життё за цара» у музеї етнографії. За культурної події сачыце у випусках програми «Навіна регіон».